Звільнили з посади директора служби автомобільних доріг Волинської області Ігоря Свиридова. Про те, що чиновник звільнений з посади, нам повідомили у прес-службі облдержадміністрації Волині. Нагадаємо, що така інформація з'явилася після того, як у пресі повідомили, що на хабарі затримали двох заступників Ігоря Свиридова. На Волині правоохоронці затримали посадовців державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг», які налагодили схему одержання від підрядників відкатів у розмірі 20% від вартості виконаних робіт зі встановлення систем відеоспостереження на об'єктах будівництва та на дорогах. Договори чиновники укладали лише з тими підприємцями, котрі погоджувались платити відкат. Відомо, що на гарячому затримали двох заступників голови державного підприємства «Служби автомобільних доріг». Після гучного затримання одразу з'явилася інформація про те, що керівник підприємства Ігор Свиридов звільнений з посади за згодою сторін. І що цікаво, звільнили посадовця ще нібито 2 листопада. Чи правда те, що Ігора Свиридова звільнили? Так, 2 числа. Між тим, сам Ігор Свиридов у телефонному коментарі журналістам розповів про своє звільнення, щойно дізнався. Ви знаєте, я коментарів не даю, на жаль. Я нещодавно тільки знав про те, що я звільнений. Якщо вірити обласній державній адміністрації про звільнення чиновника ще 2 листопада, то до відповідних реєстрів підприємств уже давно мали б внести зміни. Проте у реєстрах Ігор Свиридов досі записаний як керівник, що дозволяє припускати, чиновника звільнили заднім числом. Зазначимо, що на хабарі взяли 2 заступників Ігоря Свиридова. Це за офіційним повідомленням прокуратури. Також у відомстві кажуть, що є ще 2 фігуранта, причетність яких до справи встановлюється. Наталка Поліщук для новин на часі.